День всім, мене звуть Олексій Турянін, і зараз ми з вами розглянемо тревел-гітару модель Corala UNG-30. Даний інструмент є гібридом гітари та укулеле. Він виготовлений з таких матеріалів. Дека – клен, гриф – дерево на то, накладка на гриф та бридж – затемнений клен. На інструменті встановлені мідні лади, а голова грифу виконана в стилі класичної гітари. Особливістю цієї серії є наявність різноманітних кольорів, що неодмінно зацікавить маленьких музикантів.